президентских выборов. Реальных, честных и прозрачных выборов, которые будут безоговорочно приняты мировым сообществом. А на вихідних Лукашенко двічі розмовляв телефоном з Путіним і отримав запевнення у російській допомозі, яка передбачена угодою про колективну безпеку в разі загострення становища. Водночас напередодні на майже 200-тисячному марші свободи в Мінську озвучили основну вимогу протестувальників – відставку Лукашенка. Я нагадаю, вже тиждень у Білорусі не стихають протести після президентських виборів 9 серпня. Унаслідок сутичок з міліцією є загиблі. Білорусів обурили фальсифікації результатів виборів та надмірна жорстокість силовиків. І з нами на зв'язку вже є Дмитро Снігирьов, він співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, добрий день. Добрий день. Пане Дмитре, говоримо про те, що відбувається в країні сусідній, в Білорусі. Тривають протести. Сьогодні загальнонаціональний страйк, забастовка. Як ви бачите загалом ситуацію, якими ви бачите наслідки, що найголовніше для України? Ми сьогодні нашим глядачам задаємо певне питання для того, аби дізнатися, що вони думають з приводу того, що чи може попросити Лукашенка у Путіна ввести російські війська, і чи розуміють усю небезпеку, до прикладу, в українському РНБО? Ну, ви знаєте, небезпеку розуміють, але я хотів би, власне, сказати, що по великому рахунку ми самі, то, і в тому числі і українці, штовхнули Лукашенка обійми Путіна. Я поясню, про що йде мова. 29 липня на території Республіки Білорусь було затримано 33 бойовика приватної військової компанії «Вагнер». Так от тільки 12 серпня офіс генпрокурора спромігся все ж таки подати документи на екстрадицію цих бойовиків до, власне, на територію України. У мене відповідно виникає питання, чому два тижні, а в той час, як Білорусь давала чіткий сигнал щодо, власне, можливих розвитків сценарію на території своєї країни, в першу чергу втручання російських спецслужб, можливих, скажімо так, провокацій з боку Російської Федерації, бо погодьтеся, затримання бійців ПВК Вагнера, це був антиросійський крок Лукашенка, більше того, його висловлення носили відверто антиросійський характер. Чому ані не країни Заходу, на першу чергу Україна не спромоглася почути це? І не стати, власне, ну, скажімо так, надати першу медичну допомогу Республіки Білорусь. Тоді давався чіткий сигнал, що за умови збереження, власне, легітимності перебування Лукашенка при владі, Білорусь готова зайняти антиросійські позиції. Тут я хотів би нагадати, власне, і представникам українських силових структур висловлювання пана Лукашенка з приводу того, що територія Республіки Білорусь ніколи не стане плацдармом для військового вторгнення Збройних сил Російської Федерації на територію України. І, що не дали в 2014 році, до речі. Так. І тут є і моменти, і багато, ви пам'ятаєте, як істерик було з приводу військових навчань спільних, таких військових і російських, але менше з тим, це не закінчилося безпосереднім військовим втручанням і вторгненням з боку території, з території Республіки Білорусь в Україну. Оце є був показовий момент. І, ну, тут питання, власне, президент мав би дати відповідь щодо кадрових питань в силовому блоці. Чому не Служба безпеки України, не відповідно від генпрокурора, жодним чином не відреагував на подібний крок? Так, але тепер вже, які, до чого ми маємо готуватися, до яких сценаріїв? А тепер до чого ми маємо готуватися, відповідно, Лукашенко стикнувся з позицією країн Заходу і України, які заявили, ну, дають зрозуміти, ставлять під сумнів результати виборів на території Республіки Білорусь. Відповідно, його хитає відразу в бік Російської Федерації, він телефонує Путіну і більше заявляє про те, що, власне, та ситуація, яка відбувається в Білорусі, загрожує не тільки, власне, його перебуванню при владі, а в першу чергу він робить натяк, що подібний сценарій можливий і на території Російської Федерації. Пане Дмитро,
вибачте, таке щодо вас питання. Ви почали про сценарій і саме про Путіна. Інформація з'явилася, що до кордону з Білорусі їдуть автозаки Росгвардії саме. І за даними декількох джерел, автозаки ОМОНу Росгвардії у неділю могли прямувати до кордону з Білорусі. Це повідомлялося і в таких виданнях, як «Наша Ніва», «Медуза», «Фонтанка». З'явилися саме і відео, поки покажу нашим глядачам. От у мене до вас таке питання, пане Дмитро, от як загалом, тому що сам Лукашенко казав, що буде звертатися за допомогою до Путіна, як загалом може така ситуація вплинути на події в Україні, тобто тобі ж виходить, що Білорусь межує там і з Рівненською областю, і з Чернігівською областю, також частково з Київською областю. Київською областю, так. От саме про цю ситуацію. Так. Має бути екстрене зібрання кабінету РНБО, закрите. Абсолютно. Більше того, має бути, власне, і чітка позиція українських силовиків щодо можливих сценаріїв протидії російському втручанню внутрішніх справ Республіки Білорусь. Йдеться про те, що, скорше за все, Російська Федерація, скажімо так, проаналізувавши досвід так званих бархатних і кольорових революцій, вирішила використати масові протистояння в Республіці Білорусь заради послаблення позиції Лукашенка і, відповідно, зміни його антиросійської риторики. Чим це загрожує? Путін висунув Лукашенко низку умов, в тому числі щодо перебування регулярних військ Збройних сил Російської Федерації на території Республіки Білорусь. Тобто ми будемо мати фактично сателіта Російської Федерації у себе під боком. Замість того, щоб мати дружню країну, яка би давала нам гарантії невторгнення і, відповідно, займала би проукраїнські позиції, ми наразі отримуємо абсолютно проросійський уряд з абсолютно проросійською риторикою і можливості використання території Республіки Білорусь задля військових планів щодо ескалації напруженості на наших кордонах. Ну, але не лише, тому що чимало експертів говорить про те, що є кілька стратегічних об'єктів на території Республіки Білорусь, які Росія в першу чергу, власне, намірена і захищати, та, вводячи туди свої війська. Чи підтверджуєте ви таке? Ви знаєте, я не став би забігати поперед батька в пекло, говорячи про те, що все ж таки Лукашенка пристане на план ведення російських. Відповідно, відне ситуацію ще більше, розхитає ситуацію всередині самої країни. Я з таким би скептизмом саме відносився і до відеозйомок оцих інформаційних помилок Росії. Де дають інформацію про передислокацію власне автозаків і відповідно підрозділів регулярних збройних сил Російської Федерації до кордонів Республіки Білорусь. Йдеться про інформаційну кампанію, відповідно інформаційно-психологічну операцію з боку Російської Федерації. Тобто Російська Федерація дає чітко зрозуміти, що готова до втручання безпосередньо у внутрішні справи Республіки Білорусь. Я хотів би зауважити, що власне Лукашенка за 25 років створена чітка вертикаль підпорядкування силових структур безпосередньо самому президентові, тобто самому Лукашенку. Там виконується все, всі вказівки, достатньо сили засобів, щоб придушити масові виступи, якщо такі будуть. Але разом з тим я хотів би зауважити, що так звана білоруська опозиція має чітку проросійську орієнтацію. Ба більше того, лідери так званої білоруської опозиції це фактично є, ну скажімо так, вигодовані на російські гроші російського «Газпрому». Тому тут велике питання, хто власне очолить Республіку Білорусь у разі та поразки Лукашенка. Чи ми не поміняємо шило на мило, як то кажучи? Ну, з боку України, виходячи з інтересів українських. Так, до речі, точно. Пане Дмитро, до речі, питання, ви заговорили про опозицію, і повернувшись до нашої розмови з приводу автозаків та можливості ведення військ до Білорусі. Саме є заява також і опозиції. Марія Колеснікова, білоруська опозиціонерка та представниця об'єднаного штабу, прокоментувала телефонні розмови Лукашенка та Путіна. Тобі ж вважає, що Росії невигідно вводити війська в мирну Білорусі. Про це заявляє опозиція. І цитату хочу привести. Цитую, ми віримо, що Росії невигідно вводити якісь
війська в мирну Білорусь. Білоруси зробили свій вибір і не обирали президента, який зараз перебуває при владі. Напевно, треба поважати їхню думку. Ось де зерно правди і до чого більше ви схиляєтесь? І чи вірите, от питання нашого питання дня від нашого телеканалу, чи вірите ви, що Лукашенко може попросити Путіна ввести російські війська? І от поясніть, будь ласка, заяву опозиції також. Ну, заяву опозиції, вони намагаються, скажімо, грати в свою суб'єктність, показати себе як, власне, правонаступниками у моменті можливої відставки. Тобто зайняти, дистанціюється від Російської Федерації і можливої підтримки з боку цієї країни. Хоча це, ну, скажімо, секрет Полішинеля, звідки гроші на підтримку, власне, акцій масової непокори, взагалі на діяльність так званої білоруської опозиції. Це перший момент. Другий момент. Сама передислокація російських військ – це елемент військово-політичного тиску з боку Російської Федерації, власне, на самого Лукашенка. Тут доречно згадати і слова самого Лукашенка, який заявив про те, що на відміну від ситуації з Кримом, він не віддасть жодного метра білоруської землі ким загарбникам. Якщо, не дай Боже, станеться така ситуація. Тому я не думаю, що Лукашенко піде на прямий контакт з Путіним щодо введення російських військ. Бо це фактично буде означати, ну, скажімо так, це політична смерть для самого Лукашенка. Він буде не рукопотиснутий на Заході. Це, відповідно, економічні санкції проти Республіки Білорусь з боку Сполучених Штатів і Євросоюзу. І, відповідно, блокада будь-яких можливих торгівельних стосунків з іншими країнами. Тут варто розглянути ситуацію. Власне, першою людиною, хто привітав Лукашенка з перемогою, був лідер Китайської Народної Республіки. Ага. Оце дуже серйозно. Бо фактично є дипломатична парасолька, яка прикриває Лукашенка і від боку, від США, і відповідно від Російської Федерації. Тобто Китай чітко заявив, що розглядає Білорусь як зону пріоритетних економічних, скажімо, інтересів, ба більше того, розглядає Лукашенка як свого стратегічного партнера. Оце вже серйозно. Ну, але ж там же митний союз, ми ж добре знаємо про ті економічні зв'язки і ту історію. Але, дивіться, пане Дмитре, я ще тут, ну так, в завершення цієї теми, аби фіналізувати, саме в Мінськ був обраний як така площадка для проведення тристоронньої контактної зустрічі по перемовинам у мінському форматі. Так, що стосується саме українських проблем. Як бути тепер? От які ваші бачення? Як можуть розгортатися сценарії, якими вони можуть бути? Буде змінено місто взагалі як центр проведення таких перемовин? Враховуючи і складову там безпеки, і загалом вже тих заяв, які наробила там і наша дипломатія, і Лукашенко, власне, сам, так? Чи все-таки поки воно проходить в форматі відеоконференції, поки так і буде проходити? Ви знаєте, з приводу митного союзу дуже коротко. Я хотів би сказати, що останні два роки там ми спостерігали неодноразові так звані власне економічні війни між Республікою Білорусі і Російською Федерацією. Тому це спірне питання щодо єдиного митного простору. Що стосується мовного майданчика, то ви слушно зауважили, що наразі все відбувається в режимі відеоконференції, тому немає сенсу міняти власне перемовний майданчик. Це перше. І друге, я, ну, знаєте, все ж таки дав МЗС набрався сміливості не робити дурнуватих заяв щодо зміни формату перемовного і головне майданчика. Тим самим ми фактично підіграємо Російській Федерації, яка наразі намагається посунути Лукашенка і привести до влади відповідно своїх людей. Зафіксували, пане Дмитре. Дякуємо дуже, що приділили час нам. Дмитро Снігирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», був з нами на зв'язку. Ми рухаємось до ще однієї теми і поговоримо про вибори місцеві. Отож, Центральна виборча комісія за рекомендацією штабу об'єднаних сил і обласних військово-цивільних